Спецпризначенці вриваються до квартири студента Академії внутрішніх справ. 21-річного Владислава заховують у кайданки та вкладають на підлогу. В цей самий час затримують його товаришів Юрія та Олександра. Компанію підозрюють у просто мерзенному злочині. Напередодні поліцейським стає відомо, хтось жорстоко лупцює та по-звірячому знущається із безхатків. Одного чоловіку нападники розтрощили голову, і він потрапив до лікарні. Забиття тьмяної частини, черепно-мозгова травма і інші тілесні ушкодження, які були завдані саме в область голови важким предметом. Цей постраждалий, він безпритульний, проживав тимчасово на одній з закинутих будівлі. Постраждалий розповів, троє незнайомців напали зненацька, назвалися поліцейськими і одразу почали лупцювати, наче на віжені. До цієї недобудови товариші пробиралися посеред ночі, бо вочевидь знали, що безхатьки частенько влаштовують тут для себе нічліг. Для своїх беззахисних жертв вони вигадували різноманітні катування, задували газовим балончиком, били битками та палицями та навіть цеглиною. А найстрашніше те, що усі свої знущання вони знімали на відео, а потім викладали у соціальні мережі. Жертв щонайменше троє. І уявіть собі цей цинізм. Одного з побитих, коли він знепритомнів, покидьки поцупили 1000 гривень. В одному випадку всі троє, всі вони скоїли пограбування одного з безхатченків, забравши в нього грошові кошти та мобільний телефон. Хто тероризує беззахисних старих, поліцейські з'ясували за допомогою камер. Один із нападників ще й живе зовсім поруч. На мобільних телефонах затриманих копи знайшли страшні відео знущань. Але жоден із чоловіків не визнає своєї провини. Лише 42-річний Олександр розповідає, якось його молодші товариші дали прочоханки незнайомцеві. Спросили, що ти тут робиш? Ти наркоман, ти вор, ми розмовляли з ним, потім що тут почали там мутузитися. Хто саме, в якому розумінні мутузиться? Ну, драться. Лежали отак, от душили, там що-то, або били. Хто? На лаві підсудних п'ятикурсник Академії внутрішніх справ тихіше трави. Адвокати просять не арештовувати Владислава, бо бідолаха начебто має дуже слабке здоров'я і не витримає жорстких умов СІЗО. А сам молодик нарікає на роботу поліцейських. Мовляв, вони були з ним не надто ласкаві під час затримання. Мене положили обличчям на пол, сказали, одягайся і поїхали. І ви з того часу перебуваєте в приміщенні реалітів, так? Ну, так, навіть то випив з тих слів. Про свої садистські розваги не хоче говорити і Юрій. У свої 20 він уже бізнесмен, тримає магазинчик. Мати хлопця не вірить, що син вчинив таке жахіття, бо завжди мріяв боротися зі злочинцями. Це парадокс. У грудні минулого року намагався стати поліцейським і приймав участь у конкурсі, який він пройшов на роботу в поліцію, відкритий конкурс. І потім він не пройшов медичні стандарти. У нього хворе серце. Можливо, зачаївши образу, хлопець вирішив пограти в такі страшні ігри. Неспроста ж нападники представлялися жертвам поліцейськими. Які насправді були мотиви в компанії, ще з'ясовує слідство. Але двох затриманих суд відправив у СІЗО. Найстаршому чоловіку призначили домашній арешт. Мучителям інкримінують аж 6 статей. Правоохоронці також перевіряють, чи не причетна ця трійця ще й до вбивства безхатька. Його знайшли у тому ж районі. І почерк, ну, дуже схожий.